Мене звати Ющук Валентин, я відвідував веб-академії курс IT Project Management, тільки що був захист, дуже задоволений. Курс можу рекомендувати всім, хто хоче розпочати свою кар'єру в IT, як Project Manager. Багато тем розглядається, які дуже актуальні в цьому курсі. Я для себе багато чого нового дізнався. Вважаю курс дуже корисним, так що всім раджу.